сьогодні вивчити, як правильно треба кататися з гірки. На перший сніг. Але як? Треба надіти. Буде не приникаємо перчатки. Надіти куртку. Балонову. Потім надіти балонові штани. І потім взяти транспорт, який ти будеш кататися. А вже потім ти підготовлений і можеш кататися. Я зараз покажу. А я кольнувати. Вас питання. Покажу я зараз теж. Давай 5.